Ще одна смертельна аварія на Старобухівській дорозі. Троє людей загинуло, ще трьох шпиталізували. Як запобігти трагедіям на цій магістралі? Під час проведення притинно-розшукових заходів в іншому місці, вже в Дніпровському районі, було знайдено інші частини тіла. Правоохоронці з'ясовують обставини смерті киянина, фрагменти тіла якого виявили в різних районах столиці. Він абсолютно змінився за це літо. Його, я думаю, не впізнають ні учні, ні педагоги. Новенький стадіон для школярів. Майданчик до навчального року отримують учні двох шкіл, що на Оболоні. На годиннику 21.00 про найважливіші столичні та всеукраїнські події розкажуть кореспонденти телеканалу «Київ». Час підбивати підсумки дня. Це програма «Київ Ньюзрум». І протягом найближчих 60 хвилин для вас працюватимемо ми, Василь Климчук. Та Олена Вознесенська. Доброго здоров'я, пані і панове. Так, така година за Києвом. І ми знову в головній студії новин на Подолі. Нагадаю, нині четвер, 6 серпня. І трохи згодом з новинами спорту до нас приєднається Катерина Годунова. Чекаємо з прогнозом погоди Олександру Хал. Отже, будемо, давайте починати. Дякуємо, що ви з нами, ні в якому разі не перемикайтесь. А розпочинаємо випуск із гарячої новини. Наразі на центральному залізничному вокзалі перевіряють інформацію про замінування. Тож, ані у будівлі вокзалу, ані до потягів поліція нікого не пускає. Зараз там перебуває наша журналістка Юлія Терлецька. Вона з нами на прямому зв'язку. Юлія, ми тебе вітаємо. Добре, що ти встигла доїхати. Розповідай, які подробиці маєш наразі. Доброго вечора, студія. Хочу сказати, що перекритий вхід тільки у центральне приміщення центрального вокзалу, а загалом посадка на колії зараз відбувається, посадка на потяги також відбувається. Західний і південний вокзал функціонують нормально, ну а на місці вже працюють мінери, поліція, приїхали пожежники і навіть бачили, вже кінологічна служба зайшла в приміщення вокзалу, шукають і підтвердження інформації або спростування. Дякуємо тобі, Юлія. Будемо слідкувати за подіями. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Юлія Терлецька, наша колега. Тим часом знову жахлива аварія на Старобухівській дорозі. Тут зіткнулися два автомобілі БМВ. За даними поліції, загинув 30-річний водій однієї з машин, мешканець Львівщини, і двоє його пасажирів. Ще двох потерпілих із цього автомобіля вирізали рятувальники. Один з постраждалих в критичному стані і зараз. Травмований також і водій іншого БМВ. Очевидці аварії кажуть, автомобіль хотів повернути ліворуч на перехресті. І в цей момент він врізався в інший БМВ, який рухався назустріч. Після зіткнення одна з машин влетіла в зупинку громадського транспорту. Поліція з'ясовує усі обставини зіткнення. Якраз на місце події дісталася наша колега Юлія Капітонова. Юлія, якщо ви на зв'язку, вітаю. Що ви бачили на Старобухівській дорозі? Хто ці люди, от учасники пригоди, і про які версії причин аварії можна зараз вже говорити? Вітаю, колего. Такі наслідки страшної аварії на Старобухівській трасі. За ймовірною версією, один з пасажирів рухався у напрямку Обухова. І тут, на світлофорі біля пішохідного переходу, вирішив змінити маршрут та розвернутися. Інша автівка рухалася у напрямку міста. І, ну, напевно, що рухалася з шаленою швидкості, бо на дорозі лишився дуже великий гальмівний шлях. І просто не встигла загальмувати і врізалася в автівку. Можемо бачити, що машини відкинула від самого зіткнення аж на 30 метрів. Ну, уявіть, яка сила удару була. Також можу сказати, що зараз на місці працюють слідчі. На жаль, розмовляти вони з нами відмовилися. Кажуть, що просто не мають на це часу, бо багато роботи. До речі, на місці світлофору розворот дозволено, бо смуга там вже преривіста.
Також хочу сказати, що, що подробиць відомо мало, то, бо поспілкуватися нам ні з ким не вдалося. Ну, можемо бачити, що від машин просто нічого не залишилося. Вони просто вщент розбиті. Позаду мене знаходиться саме та автівка, яка найбільше постраждала. Можу сказати, що аварія сталася близько пів на шостою, і в результаті якої загинула от саме в цій автівці, яка поряд зі мною, троє людей. Це дві жінки та чоловік. Ну, приблизний вік їх 22 роки. Ну, наразі тут знаходяться їх родичі, які збирають речі, це і одяг, якісь документи. Ну, власне, всі речі, які залишились в цій автівці. Ну, можу сказати, що також тут вони, ну, ці загиблі досі перебувають на місці цій страшній аварії. Також нам відомо, що двох шпитильовано, які знаходилися в іншій автівці, у дуже важкому стані, тож поки невідомо, чи взагалі виживуть вони чи ні. Також хочу додати, що з першого півріччя, за перше півріччя цього року сталося близько 57 тисяч 929 аварій, з яких 1209 закінчилися з летальними наслідками. Тож я прошу вас, будьте уважні, дотримуйтесь швидкісного режиму та правил дорожнього руху, бо побачити таке наживо, ну, це дуже страшно. І кермувати, ну, чесно, більше не хочеться. Поки така інформація, студія. Дякуємо, Юлія, дякуємо. Дійсно страшна ситуація і взагалі. Так, і у продовження теми, сьогодні стало відомо, що хлопчика, який єдиний вижив у масштабній ДТП, що сталося 12 липня на цій же Старообухівській дорозі, виписали із лікарні. За словами родичів, його фізичний стан задовільний, а от моральний – важкий, на жаль. Нині дитина живе у родичів. Нагадаю, нетверезий водій влетів на швидкості в авто родини. На місці загинули три людини – мама, тато і восьмирічна донька. Ще один хлопчик згодом помер у лікарні. А згодом з'ясувалося, що винуватець аварії Антон Жилепа вже скоював ДТП, тож зараз він у СІЗО. От пряма дорога, гарне покриття. От водії на Старообухівській трасі люблять політати, однак через відсутність відбійника по одній смузі в кожному напрямку, багато виїздів із котеджних містечок, часто трапляються смертельні аварії. Зокрема, під час обгонів смугу, яка призначена для лівих поворотів, ми зібрали найрезонансніші аварії на цій дорозі. 13 квітня 2003 року службовий мерседес екс-мера Києва Леоніда Черновецького, в якому перебувала його дружина, на смерть збив на трасі 11-річного хлопчика. Водій автомобіля одразу зняв номери і зник з місця трагедії. 4 листопада того ж 2003 року той самий автомобіль «Мерседес» збив 20-річного хлопця. Він помер у лікарні від травм. За кермом перебував сам Леонід Черновецький. 2009-го на цій дорозі біля зупинки громадського транспорту «Віта-2» на смерть збив людину колишній мер Києва Олександр Омельченко. А 2015-го машина екс-мера збила 32-річну жінку. Не прийшовши до тями, вона померла у лікарні. Вину за скоєне взяв на себе водій Омельченка. Торік у червні на цій ділянці Столичного шосе зіткнулись одразу кілька авто. Водії і пасажири зазнали серйозних травм. На щастя, ніхто не загинув. Смертельна аварія трапилась 15 липня цього року. Водій «Тойоти» зачепив автомобіль «БМВ» і хотів утекти. Під час гонитви не впорався із керуванням і протаранив ще одне авто «Фольксваген». Від удару вилетів на узбіччя і загинув на місці. Свідки розповідають, що також помер водій «Фольксваген». Богдан Бур'яненко, телеканал «Київ». І ми долучаємо до нашого ефіра експерта. Це Володимир Хомин, виконавчий директор громадської спілки «Партнерство заради безпеки дорожнього руху». Пане Володимире, добрий вечір. Дякуємо, що приєднались. Доброго вечора. От зараз ми побачили, скільки аварій, так, і розповідали про те, скільки аварій трапляється на Старобухівській трасі. Чому, на вашу думку, на цій ділянці дороги трапляються стільки аварій, але відбійник, наприклад, досі не стоїть? І що взагалі необхідно там зробити, щоб зменшити кількість аварій, на вашу думку? Насправді потрібно робити аудит дорог. Ми про це говоримо дуже часто і наголошуємо зараз.
Там технічно неможливо поставити відбійник, тому що є місця дороги, де вони звужуються і різко розширюються. От ви не згадали ще одну аварію, яка була минулого року, де взірвався автомобіль, по-моєму, Рено, якому було газоблонне обладнання. Якраз через що? Через те, що водій їхав в крайній лівій смузі і різко почала звужуватися дорога. І в ньому не було можливості прилаштуватися в крайню праву сторону. Як правило, це є одна з причин, чому водії зіштовхуються. Так, ви праві, можна поставити відбійник, але це насправді технічно дуже складно сьогодні вирішити. Перше, що треба зробити, це зробити аудит доріг. І тоді буде зрозуміло, що саме робити. Чи розширювати дорогу, чи ставити відбійники, чи ще й... Тобто багато є можливостей, але треба починати з аудиту доріг. Ну, я думаю, що варто додати ще й аудит водіїв, власне. Велика кількість аварій на українських дорогах трапляється за участю молодих водіїв. На вашу думку, це стається через юнацький максималізм, жагу до швидкості, як то кажуть, море по коліно. Чи все ж таки от саме через відсутність досвіду за кермом, або навіть через неякісну підготовку? І хто взагалі повинен нести відповідальність за якість підготовки водіїв в Україні? Ну, насправді, ви праві, сьогодні 80% причини ДТП – це людський фактор. І серед них левова частка – це молоді водії. Так, потрібно більш жорстко відноситись до прийняття іспитів у молодих водіїв, пояснювати їм відповідальність, пояснювати ризики і впроваджувати двохетапно, трьохетапно рівневе складання іспитів після закінчення автошколи. Це, на нашу думку, стане ключовим моментом того, що будуть просто відсікати людей, які з медичних показань, з психологічних, з якихось інших показань не здатні реагувати на небезпеку, неадекватно реагувати на аварійну ситуацію і багато інших причин. Тобто це має робитися на стадії навчання в автошколах. Пане Володимире, ми вас дуже погано сьогодні бачимо. Трошечки камеру поверніть, будь ласка, щоб було видно ваше обличчя. Дуже вам дякую. Вибачте, продовжуйте. І для цього потрібно більш жорстко приймати іспити після закінчення автошколи. Це, на нашу думку, якраз і дасть можливість зменшити відсоток молодих водіїв в показниках ДТП за участю молодих водіїв. Тому на сьогодні це можливо зробити, сервісні центри це починають робити, але є певні моменти, які потребують насправді більш конкретних дій. А саме, це декілька рівнів складання іспитів після закінчення автошколи. Так, тобто конкретні тести медицинські, а не формальні, які сьогодні відбуваються, так, щоб людей відсікали вже на стадії до навчання в автошколі. Далі потрібно говорити про те, що навчання має бути належним чином, а не формальне, як сьогодні подеколи відбувається. Ну і кінцевий результат – це сам іспит, який, знову ж таки, я повторюсь, має бути 2-3-рівневий. І є європейська методика, яка дозволяє це зробити досить ефективно. Пане Володимире, дуже дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Ховин, виконавчий директор громадської спілки «Партнерство заради безпеки дорожнього руху». Якраз в Обухові на дорозі ще й до всього посварилися водії. Словесний конфлікт переріс у збройний. Один з чоловіків дістав пістолет і вистрілив. На галас вибігла продавчиня магазину. Куля влучила 20-літній дівчині у груди. Зараз вона у шпиталі. Загрози для життя, слава Богу, немає. А от стрільця знайшли і затримали. Нині він у слідчому ізоляторі. За скоєне чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. І столичні жахіття. Правоохоронці з'ясовують обставини смерті киянина, фрагменти тіла якого виявили в різних районах столиці. У Деснянському районі дільничі офіцери помітили у лісосмузі багаття, а поруч жінку, яка готувала до спалювання підозрілі шматки. Перевіривши їх, правоохоронці оторопіли, перед ними були рештки людського тіла. У жінки також вилучили кілька комплектів ключів від квартир. Після проведення слідчих дій в одному з помешкань на Березняках знайшли пакети з іншими частинами тіла чоловіка. Поліція проводить розслідування за статтею «Навмисне вбивство». Була встановлена особа затримана цієї жінки, вона виявилася іноземка з іншої держави, яка останнім часом перебувала на території України. За вказаний злочин передбачена відповідальність 15 років позбавлення волі. Її взяли на гаряче, з трупом, ну, з нижньою частиною тіла. Один кульок вони вчора з'яли з 2-го під'їзду, з 9-го етажа, а кишки були завернуті в кульок у морозилці.
Слідство відпрацьовує кілька версій, серед яких корисливі мотиви з метою заволодіння житловою площею убитого. 180 випадків захворювання на коронавірус підтверджено за минулу добу в Києві. Троє людей померли. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Шпиталізовано 22 хворих. Одужали півсотні киян. Найбільше нових випадків у Дарницькому, Солом'янському і Деснянському районах. І другий день поспіль – антирекорд. За минулу добу по Україні 1318 нових заражень. Серед них 70 дітей та стільки ж медпрацівників. За даними МОЗу, вчора померли понад 30 людей і майже 1000 пацієнтів побороли недугу. Найбільше нових інфікованих у Львівській, Харківській, Івано-Франківській та Одеській областях, а також у місті Києві. Загалом в Україні від початку пандемії кількість заражених стрімко наближається до 77 тисяч. Коронавірус у Військово-морських силах України. На фрегаті «Гетьман» це Гайдачний виявлено хворого на COVID-19, повідомляє видання «Інтерфакс». Після того, як одному з моряків поставили діагноз, членів екіпажу, які з ним контактували, ізолювали. Близько 30 моряків перебувають у гелікоптерному ангарі судна. Підозрюють коронавірус і в одного з членів екіпажу рятувального корабля «Олександр Охріменко». І до нашого ефіру долучається ще один експерт – це інфекціоніст консультативно-діагностичного центру Подільського району міста Києва Тетяна Логінова. Пані Тетяна, добрий вечір, як нас чути? Чути добре. Добрий вечір всім глядачам. Так, ну почну, може, з приємної статистики, що в Подільському районі Києва найменше хворих на COVID-19 – 553 людини. Пані Тетяно, з вашого досвіду, хто зараз найчастіше стає жертвою коронавірусної інфекції? Це студенти, чи молоді сім'ї, чи все ж таки люди літнього віку? Ви знаєте, молоді люди більше. І перебіг хвороби в них по-різному. У деяких безсимптомний, у інших складний перебіг хвороби. Наприклад, сьогодні був хлопчик, ну, ще, можна сказати, йому 23-24 роки. Він прийшов зовсім по іншому питанню, але всі симптоми були у нього хвороби, пов'язаної з коронавірусом. Тобто у нього було сильна втома, перше. Друге, у нього відмічалась гарячка. Третє, у нього була задишка і прискорене серцебиття. І тому я зразу поставила клінічний діагноз. Але за протоколом він має бути обстежений на реакцію ПЛР. Реакція ПЛР, вона буде позитивна тільки в тому разі, якщо вона правильно взята. По-перше, людина не має їсти, а він уже прийшов після 12-ї години десь. По-друге, людина не має палити, а цей хлопчик палить. Потім немає людина почистити зуби перед взяттям реакції цієї. Тобто, якщо б ми взяли сьогодні йому реакцію, то вона би показала негативний результат, і ми б тільки схибили тест. Розумієте? Тому ми йому назначили на завтра, і думаю, що по клінічним ознакам він, по протоколу він повністю підлягають цим критеріям, які у нас зазначені. Але таких симптомів, як підвищена температура, так, ну, такі симптоми, які, ну, як ми звикли при інфекції, у нього немає, наскільки я зрозумію. Є підвищена температура. А, є підвищена температура. Була все, все одно. Ж таки. Так. Пані Тетяно, ну, скажіть, будь ласка, на вашу думку, збільшення кількості хворих, це пов'язано з чим? З тим, що збільшилася мобільність людей? Чи все ж таки з недбалістю, зухвалістю і, власне, нехтуванням протиепідемічних заходів? Я думаю, що все ж таки нехтування протиепідемічними заходами, по-перше. Дехто, не, ну так сказати, знаєте, люди не дуже інтелектуальні. Вони негативно ставляться до цієї проблеми, вони не вірять, бо це їх не стосується. Мене не стосується і моя хата з краю, я нічого не знаю. Ось таке враження від наших людей, на жаль. На жаль. І тому ця інфекція, поки ми будемо так недбало ставитись в суспільстві, вона буде поширюватись, широко поширюватись серед населення.
Пані Тетяно, дякуємо за ваші відповіді. Нагадаю, з нами на зв'язку був наш експерт, інфекціоніст консультативно-діагностичного центру Подільського району міста Києва Тетяна Логінова. Хотіла накласти на себе руки, та ще в прямому ефірі. Двоє поліцейських врятували дівчину, яка намагалася скоїти самогубство. Киянка спробувала повіситися на електричному дроті поблизу Кирилівського озера, що на Оболоні. Очевидці викликали копів. Коли патруль приїхав, самогубця вже була майже непритомною. Правоохоронці звільнили шию дівчини від зашморгу і привели до тями. Як з'ясувалось, дівчина була на підпитку. Побачивши патрульних, поводилася агресивно і навіть зухвало. Зрештою, потерпілу доправили до медиків. Ну, а тим часом тюрми розпродають. Першим із молотка піде Ірпінський виправний центр. Про це повідомив міністр юстиції під час презентації лоту. Установа розташована за 3 кілометри від столиці. Земельна ділянка майже 8 гектарів, а площа будівлі 24 тисячі квадратних метрів. Виручені кошти розподілять на дві частини. Перша піде на розбудову нової інфраструктури колонії, інша частина – поповнить державний бюджет. Також міністр додав, що нині українські місця – позбавлення волі заповнені на 70%. Поступово великий розпродаж перетвориться у велике будівництво нових слідчих ізоляторів, а згодом і установ виконання покарань. Наша мета протягом 10 років повністю змінити, перебудувати існуючу в'язничну інфраструктуру. Це вимагатиме значних обсягів продажів, значних обсягів будівництва. Власне, початок будівництва буде слідчих ізоляторів, пілотні міста – приблизно зрозумілі, це буде Київ, це буде Львів, можливо, це буде Одеса. Ми хотіли і хочемо якраз в цьому контексті поговорити із спеціалістом, будемо чекати на включення, а поки що давайте до міжнародних подій будемо переходити. Якраз Бейрут став епіцентром одного з найбільших неядерних вибухів в історії людства. Британські фахівці оцінили його еквіваленту 10% вибухової потужності атомної бомби, скинутої на Хіросіму. Про те, як Ліван оговтується після страшної трагедії, дивіться далі. Ліванську столицю Бейрут не впізнати. Найбільше постраждала історична частина міста. Саме вона стала епіцентром вибуху. Тепер від перлини Близького Сходу залишилися самі руїни. Наразі повідомляють про щонайменше 135 загиблих. Тисячі були поранені. 300 тисяч людей залишилися без домівок. Люди гуртуються, щоб допомогти одне одному. Люди допомагають один одному у цей важкий час. Всі розуміють, що ми можемо не дочекатися допомоги від уряду. Збитки від вибуху попередньо оцінили у 3-5 мільярдів доларів. Це майже 10% ВВП країни. Це, напевно, найбільша катастрофа за історію Лівана. А пересування обмежене, я б сказав, тому що просто інфраструктура дуже багато пошкоджена на інфраструктурі, але все одно можна якось пересуватися. Моя сама школа в Жемейзі, вона майже із 1850 року. Там дуже старі такі архітектурні будинки. Ну, багато чого просто вже немає. І саме багато традиційних там районів Бейрута, які вони дуже сильно постраждали, тому що вони просто близько до порту. Влада Лівану звернулась по міжнародну підтримку. Десятки країн вже відгукнулися та готові надати гуманітарну допомогу. Основною причиною вибуху Ліван називає детонацію вибухівки, що зберігали у порту Бейрута під час ремонтних робіт. Вибух у Бейруті стався ввечері 4 серпня. Відомо, що в місцевому порту зберігали конфісковані вибухонебезпечні матеріали. Їх нібито готували до знищення. Ліванські ЗМІ повідомляють, що на складі було 2750 тонн аміачної селітри, яку використовують як компонент вибухових речовин. Натомість експрес-аналіз відеозаписів вибуху в Бейруті дозволив групі фахівців з університету Шеффілда зробити перший висновок про потужність вибуху. Він склав 1000-1500 тонн у тротиловому еквіваленті. Це приблизно 1/10 потужності атомної бомби, яку 75 років тому американці скинули на Хіросіму. Максим Остапенко, телеканал Київ. А ми повертаємося до теми продажу українських в'язниць. Якраз з нами на зв'язку адвокат, колишній голова Державної пенітенціарної служби України Сергій Старенький. Пане Сергію, добрий вечір. Так, доброго вечора. Внесіть ясність, із вашого дозволу і розуміння ситуації, в зв'язку з чим відбувається така от справа, як продаж тюрем. Вони вже не потрібні, чи їх закривають
під продаж, ну там я не знаю, банальне звільнення земельних ділянок під багатоповерхове будівництво, чи виведення тюрем подалі від населених пунктів, ну чи просто там бажання поповнити скарбницю держави, от як вже відбувається з віб-камерами. Що насправді коїться? Ну, ваша друга версія насправді є вірною, тому що продаж тюрем, який анонсований міністром, він є просто бажанням задовольнити потреби забудовників, які хочуть в певних місцях побудувати якісь житлові масиви або інші приміщення. Також другою причиною оцих анонсованих нібито надзвичайних подій являється бажання показати, що за рік міністр юстиції, він майже рік уже на посаді, ну, придумав нову якоби реформу. Насправді нічого спільного із процесами, які потрібно відслідковувати, які треба контролювати в пенітенціарній системі, це немає. Навіть якщо звичайну математику включити, то в Україні приблизно 70 установ виконання покарань. Якщо кожну з них навіть продати за мільйон доларів, держава отримає 70 мільйонів доларів. Це вартість будівництва одного або двох слідчих ізоляторів. Що ми в результаті отримуємо? Ми отримуємо продану всю систему і, можливо, побудовано один або два слідчих ізолятори. Тому це утопія і це, вибачте за гумор такий, це мені нагадує New Vesuvius. Знаєте, ми все зробимо, все буде добре, до нас прилітять космічні кораблі, а потім ми подивимося, як це. Просто виглядає таким чином, що в'язниці історично опинялися колись на околицях міста, тепер практично в центрі міста. І ви так і говорите, що земля під цими в'язницями має трошки іншу вартість. Ну, розумієте, справа в тому, що оця історія про те, що треба виносити слідчі ізолятори із центра міста на околиці, вона використовується для того, щоб створити громадськості враження, що це добра справа. Насправді Ірпінський виправний центр використовувався для того, щоб сказати, ми винесемо туди Лук'янівський слідчий ізолятор. Звільнили від в'язнів, вивезли засуджених, потім сказали, ой, а місцева громада проти, ми не зможемо там будувати СІЗО. Ну, тоді він не потрібен, давайте його продамо. Хоча насправді ця установа була прибутковою, вона саме себе забезпечувала, там це було певне виробництво, там були сільськогосподарські землі, де було... Пане Сергію, це, що ми з самого початку говорили. Дякую вам дуже. Нагадаю, Сергій Старенький, адвокат, колишній голова Державної пенітенціарної служби України, якраз от погодився із нашою версією. І новенький стадіон для школярів до навчального року. Майданчик отримують учні 194-ї та 252-ї шкіл, що на Оболоні. І на ньому можна буде не просто поганяти м'яча, адже це цілий спортивний комплекс із тренажерами, трибунами та роздягальнею. Об'єкт вже проінспектував очільник столиці та вніс корективи. Ну, а продовжить тему Ольга Киселевич. Ще 5 років тому про такий сучасний стадіон 194 та 252 школа могли лише мріяти. А вже менш ніж за місяць його матимуть. Футбольне поле на спортивному майданчику уже готове. Треба ще встановити трибуни, аби діти могли комфортно вболівати за свою команду. Далі на черзі сектор для стрибків у висоту. Він абсолютно змінився за це літо. Його, я думаю, не впізнають ні учні, ні педагоги, тому що він стає багатофункціональним спортивним майданчиком, на якому буде можливо розвивати декілька видів спорту. В тому числі тут буде мати можливість займатися і учні спортивної школи. А ще тут облаштують справжній боксерський ринг. Завершують будувати і корпуси для тренувань взимку. Під час перевірки мер міста зробив деякі зауваження. Забудовник пообіцяв все виправити. Недоліків суттєвих я не бачу. Мер дав завдання зробити більш дитячий та веселіший фасад. Зараз будемо зв'язатися з проєктною організацією, щоб за декілька днів внесли коригування в проєкт, і ми змогли реалізувати в термін виконання дану роботу. Також зробили зауваження щодо інформаційних стендів, щоб правила поведінки, які на спортивному об'єкті, щоб всі розуміли.
спортивним майданчикам столиця приділяє особливу увагу, бо міська влада розуміє, наскільки важливе фізичне виховання молоді. І сподівається, що на новеньких спортмайданчиках вже невдовзі тренуватиметься і майбутній олімпійський чемпіон. Фінансування йде за кошти міського бюджету. 31,5 мільйон коштує реконструкція цього стадіону, але можу сказати, все, що ми робимо, можемо пишатись. Це найкращі європейські стандарти. І робимо те, щоб нам не було соромно перед тими, хто нас обрав, тому що ми реалізуємо очікування, змінюємо Київ на краще. Сучасне місто, однозначно, одне із ключових складових – це сучасна спортивна інфраструктура. Ну і в спортивному місті, де є спортивний мер, місто повинно бути також спортивне. Тому тренуємось, тому всі повинні бути в гарному настрої. Масштабний ремонт триває і на стадіоні 4-ї школи. Школярі сподіваються, у міській раді будуть приємно вражені. Оля Киселич, Володимир Плішаков, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Тим часом ми повертаємося до Київського вокзалу, де перевіряють інформацію про замінування. На місці події продовжує працювати Юлія Терлецька. Юлія, що зараз відбувається на вокзалі, про що можна говорити додатково за останні півгодини? Будь ласка, вам слово. Вітаю, студія. Повідомлення про замінування виявилося хибним. Огородження, обмежувальну стрічку вже зняли, на вокзал вже пускають людей. Поліція, кінологічна служба і пожежна вже покинули місце подій. Вокзал повертається до звичного ритму життя. Чи є якісь версії, звідки дзвонили, хто дзвонив? Жодних версій поліція не назвала, вони просто перевірили приміщення і, власне, повідомили про те, що виклик про замінування був хибним. Дякую вам за роботу. Вже час, напевно, повертатися в головну студію новин на Подолі, яка продовжує свою роботу. Це програма «Київ Ньюсрум». Так, і тим часом до нас приєдналася наша колега Катерина Годунова, яка вже, сподіваюся, порадує нас спортивними новинами і подіями, які після сталися. Після такого у мене немає вибору, аби вас не порадувати. Вітаємо вас. Я дозволю собі. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую. Що ж, привіт усім, і в ефірі новини спорту. Шахтар продовжує боротьбу в Лізі Європи. Судячи з переконливої перемоги над Вольфсбургом, у Києві він з легкістю подолав бар'єр 1/8 фіналу. Нічого не віщувало розгромного рахунку на користь господарів, яких до того ж влаштовувала і нічия. У першому матчі ще у березні Шахтар обіграв Вольфсбург 2-1. Німці грамотно побудували гру на Олімпійському і мали плани переломити сценарій двоматчевого протистояння. Але коли суддя вилучив Хочолаву, Шахтар розлютився і в 10-х організував 3 голи у ворота суперника. А після матчу тренер переможців Каштров скаже, мали забивати щонайменше 5. Рахунок на табло швидко змінювався під час гри. Протягом 3 хвилин із 89-ї до 92-ї у воротах німців розписалися двічі – Мораєс і Соломон. 3-0 і Шахтар у чвертьфіналі Ліги Європи. Це заслуга хлопців. Гра в 10-х проти такого суперника ускладнювала нам життя. До того ж, втратили ми, не забувайте, центрального захисника. Але додали гостроти в атаці, пресингували, не втрачали балансу в задній лінії і результат прийшов. Вітаю геть усіх своїх гравців. Вони були просто фантастичні. Наступні стадії Ліги Європи відбудуться у Німеччині. Вже 11 серпня у чвертьфіналі, який складатиметься з одного матчу, Шахтар зіграє з переможцем пари – Базель-Айнтрахт. З ким саме, стане зрозуміло сьогодні, ближче до опівночі. Початок цього протистояння о 22-й. У першому матчі швейцарці перемогли Айнтрахт 3-0. Найближчий резерв «Динамо». Команда віком до 21 року готується до нового сезону через товариські спаринги. Підопічні Юрія Мороза приймали дорослу команду «Десна». Несподівано для господарів, сіверяни швидко відкрили рахунок. Владислав Калітвінцев потужно вистрелив здалеку, створивши ще девральний гол. Після перерви «Десна» подвоїла перевагу завдяки точному удару Філіпова. Рятувати киян взявся форвард Євген Ісаєнко. Через кілька хвилин після голу Філіпова юний талант відіграв один м'яч. А вже ближче до фінального свистка відзначився дублем і зафіксував результативну нічию 2-2.
Варто відзначити дебют за гостей Михайла Мудрика. Гравець належить до Шахтарю і буде захищати кольори Десни в наступному сезоні на правах оренди. Василь Ломаченко та Теофімо Лопес врешті знайшли спільну мову. За словами українського чемпіона, контракт на поєдинок з володарем титулу IBF може бути підписано вже цього тижня. Єдина перепона – поки що невідомо, як саме транслюватимуть бій. На телеканалі ESPN або ж на платформі Pay Per View. Раніше боксери не могли домовитись через незгоду з боку Лопеса. 23-річного боксера не задовольняв його гонорар. За зустріч у рингу з Ломаченком американець мав би отримати понад 1 мільйон доларів. Натомість наш боксер – близько 3. Нині Лопес вгамував свої амбіції і планує боксувати з Ломаченком 3 жовтня. Нагадаємо, що на кону стоятиме звання абсолютного чемпіона світу в легкій вазі. Пляжний волейбол – доступний у будь-якому віці. На березі озера Тельбін, що на столичних Березняках, відбувся традиційний турнір з пляжного волейболу «Іпанема Мікс Оупен». Змагання традиційно базується на майданчику біля дерева, де, за легендою, бував Віктор Цой. Першість єднає спортсменів з усієї України вже десятиліття. Цього разу на Тельбін з'їхалися 32 команди, які визначали фіналістів за системою до 2 поразок. Також цей турнір серед решти вирізняє формат, а саме за одну команду грають волейболісти різної статі. Одним із фіналістів 3-го туру «Іпанема Мікс Оупен» стала дівчина з Житомира і хлопець із Києва. Святослав Корвацький познайомився з майбутньою 16-річною партнеркою по грі Валерією вже перед самісіньким стартом змагань. Я іскав напарницю, теж думав, не з ким грати, тобто вже думав, що взагалі не заявлюсь. И ну, знакомые, в том числе и организатор этого тура, предложил мне прекрасную напарницу, да, с которой я с боем вошел в финал. Я очень доволен этому, очень рад. Хочу сказать ей спасибо огромное за поддержку, за хорошие передачи, за хорошую игру, за эти эмоции, которые мне подарила. На цей тур у нас призовий фонд складає 22 тисячі гривень. Цей турнір дає можливість грати гравцям різного рівня. Дуже багато в нас цього року молоді. 5 місяців тренувань під пекучим кенійським сонцем. Легкоатлетка Ольга Ляхова нарешті повернулась додому після затяжних зборів. Українка вирушила в Африку ще до карантинних обмежень у зв'язку з COVID-19. Повернутися у Київ спортсменка мала цієї весни. Однак в останній момент її виліт перенесли. Після цього рейс нашою бігункою переносили ще 10 разів. За час перебування в Кенії Ольга встигла не лише набрати хорошу фізичну форму для рестарту сезону, а й допомогла місцевим жителям. Легкоатлетка організувала акцію зі збору коштів, на які потім побудувала будинок для нужденної родини. Тож тепер з упевненістю можна говорити про те, що збори вдалися. Поки це всі найцікавіші новини спорту на цю годину. Побачимось завтра. Да, якраз дякую. Катерина Годунова з нами була в новинах спорту і в програмі «Київ Ньюсрум». Я тільки від себе додам, що там не легенда, а реальна ситуація з паном Віктором Цоєм. Навіть кіно знімали «Кінець канікул», і там верба Цоя, де він, власне, і ходив в кліпі. І це були перші кліпи Цоя в житті. Так, ну а далі ми доєднуємо до нашого ефіру ще одну красуню, ведучу погоди Олександру Халу, яка нам розповість коротенько, чого ж очікувати від матінки природи завтра. Через спеку десятки вантажівок вимушені були вдень чекати черги на в'їзд до Києва. Великогабаритний транспорт не пускали в місто, адже температура перевищила 28 градусів, позначкою плюс. Адже за такої спеки ваговози псують асфальт. Тому поліцейські зупиняли вантажівки. Водії не проти цих правил, однак скаржаться на погані умови очікування. Мовляв, на стоянках немає вбиралень, магазинів з їжею, водою. Вантажівки пустять до міста після 22-ї за умови, що температура знизиться. У кожного є накладна товаро, там, транспортна. Який груз він везе, на який тонаж предоставляє водій. Обмеження не діє на вантаж, який скоропорт, пошта та бензовози. Условий немає ніяких. Чи встановили не на стоянки, а на обочині дороги.
і тут же ні туалету, ні води, ні майже нічого. І все ж таки Олександра Хала приєднається до нашого ефіру. Отже, зараз будемо з вами дізнаватися, чи варто завтра брати з собою парасольки, чи, можливо, поїхати на пляж. Отже, Олександра, тобі слово. Вітаю вас. Ну що ж, цей день потроху наближається до свого завершення. І погода сьогодні у столиці була справді спекотною. Хоча зараз, як ми бачимо, термометри фіксують 25 градусів. Температура потроху починає знижуватись. А от денні максимуми сьогодні досягали 30 з позначкою плюс. Тобто, справді, погода була спекотною. Ну і організував для нас таку погоду антициклон. Цього разу ім'я йому Детліф. Його центр розміщується над Прибалтикою. І найближчими днями він буде визначати погоду не лише на Київщині, а й по всій Україні. Тобто, очікується сонячна та суха погода. Як ми бачимо, завтра максимуми будуть схожими на ті, які ми мали сьогодні. Тобто, 30 градусів тепла, опадів загалом не передбачаються. Невеликі короткочасні дощі завтра можливі локально по області. Проте у столиці вони все ж малоймовірні. Ну і у найближчі години, як бачимо, ми очікуємо на дуже теплий вечір та ніч, так як приземний шар атмосфери загалом не встигне охолонути після таких високих денних максимумів. Як бачимо, атмосферний тиск завтра також буде високим і становитиме близько 750 міліметрів ртутного стовпчика. Опадів, нагадую, не передбачається. Загалом погода буде сонячною та спекотною. Ну і наразі це все. А от що ж очікувати на вихідних, дізнаєтесь зовсім скоро. Дякуємо, Олександра. Справді, це був короткий прогноз погоди на завтра. І обов'язково ви тільки не перемикайтеся, дочекайтеся трохи згодом. Вона ще розповість нам про метеоситуацію на 7 днів. І в другій частині програми, яка буде теж насиченою, ми розкажемо про такі події. Началось все с того, что соседка с 29-й квартиры начала полностью всему подъезду резать все провода. Що робити, коли ваша сусідка влаштовує п'яні вечірки і тероризує весь під'їзд? Відповіді у рубриці «Київ на твоєму боці». Місто для людей і пішоходів, машини, що літають, та екологічно чистий Київ. Про те, як це зробити, дискутували столичні юристи. Зручна інфраструктура та паркінги, сучасні сервіси, яким бачать фахівці Київ майбутнього. Життя триває. З таким гаслом презентували в Києві щорічний фестиваль «Букет Київ Стейдж». Чим порадують шанувальники музики, театру і літератури? Держекоінспекція прийшла на Дарницьку ТЕЦ ТОВ «Євророконструкція» з перевіркою ще минулого тижня. Інспектори мають з'ясувати, чи дотримується підприємство екостандартів. ТОВ «Євророконструкція» в даному випадку по 24-й рік діючий дозвіл на викиди. І обліковане неорганізоване джерело, і за нього вони сплачують екологічний податок за забруднення атмосферного повітря з твердими суспендованими речовинами, тобто пилом. Умови ми перевірили, як я вже говорила, виконується дозвіл на викиди. Ще ми будемо перевіряти наявність спостережних свердловин. Ще у 2015-2016 роках жителі Позняків скаржилися на пилові бурі, що утворювалися на озері Гарячка. Так у народі назвали штучну водойму, куди складається зола від Дарницької ТЕЦ. Іншими словами, це золовідвал. Підприємство переважно працює на вугіллі, тож постачає населенню тепло за низькими тарифами. А з іншого боку є джерелом забруднення повітря, хоча вже й не пилить. Останнім часом таких скарг значно зменшилось, тобто роботи організовані по пилепригасенню більш якісно організовані. І сьогодні хотілося б в цьому максимально фахово, експертно пересвідчитись. Вчора нашими спеціалістами лабораторії було здійснено забір проб води у місцях скиду і далі по течії. І на наступному тижні також будуть результати, чи дотримується підприємство тих нормативів. Аби зменшити шкідливі викиди в довкілля, територію золовідвалу Дарницької ТЕЦ постійно зрошують. А для більшої безпеки по периметру висадили зо 300 італійських тополь, яка є найкращим вирачем пилу з повітря, а ще багато кущів.
Водночас на підприємстві триває реконструкція газоочисного обладнання. На котлах почали встановлювати надсучасні екофільтри. Завдяки цьому вдалося зменшити обсяги викидів до 80% з одного котла. Вугілля згоряє в котлі, так? Воно там спалюється. Димові гази, які тверді частинки золи містять, проходять через електрофільтр. Електрофільтр – це така споруда висотою більше ніж 12 метрів, на електроди подається постійний струм 80 кВт, електризується ця зола і потрапляє на осадний електрод. І звідти потрапляє в бункер і в силос. Тобто вона повністю забирається з димових газів. Ефективність дуже висока. Концентрація на виході трохи більше 10 мг на нормальний метр кубічний. Це так в порівнянні, якщо порівняти повітря вздовж доріг, це навіть чище. Поступово до 2020 року ТОВ «Євророконструкція» планує встановити екофільтри на всіх котлах. Це надасть змогу Дарницький ТЕЦ повністю відмовитися від золовідвалу. Суху золу підприємство реалізовуватиме як сировину для будівельних матеріалів. А територію з-під золовідвалу рекультивують і озеленять. Тож у майбутньому тут буде ще красивий парк.